моє вітанечко. Мау. Ох, і заскучав я за вами. Отож, запрошую в подорож, під час якої ви дізнаєтесь, чи сміються ангели, а бажаючі можуть погратися у хованки з привидом. Хто сміливий? Гайда у Летичів, на Хмельниччину, мау! На превелике здивування хвіртку мені відчинила якась невидима рука. Серце закалатало сильніше, і я ступив на подвір'я стародавнього замкового укріплення. Мау! А подвір'я величеньке. Чистота, порядок. Милують око охайні доріжки. Мау! А квіти? Різнобарв'я, як у оранжереї. Так і тягне подрімати на сонечку у цьому квітковому царстві. Мау! Оці замкові стіни – німі свідки героїчної давнини. Штурмували їх і татари, і турки, та подоляни вміли постояти за себе. Татари з тієї сторони дерлися на мури, а наші їх шаблюкою із пістолів та ще зверху гарячою смолою. Отак воно було. Домініканський монастир – серце замкових мурів, відреставрований, білим птахом припав до зеленого килиму трави. З вітражів та ікон дивляться на кожного з любов'ю очі матері Летичівської Богородиці. Ікона ця чудотворна. Щороку в липні на замковому подвір'ї яблуку ніде впасти. Поклонитися Летичівській Матері Божій приходять тисячі паломників з усієї України. Запрошую і вас. До речі, якщо хочете почути, як сміється ангел, варто лиш полоскотати його босі ноженята. Кажуть, що відразу лунають срібні дзвіночки. Мау. А який же замок без привидів? Живе тут один, як і годиться, у темному моторошному підземеллі. Боїться його тільки місцева кухарка, бо насправді привид сумирний і дуже любить гратися. Та в хованки ще ніхто мене, кота Мандрика, не перегравав. Мау. Цікаво, правда? А скільки ще є того, чого ви не знаєте і не бачили? Але все у ваших руках. Дивіться, подорожуйте і любіть Україну. До зустрічі! Мау!